и Марк Стэш Карл. А я б назвала Жофреєм. Як? Льошка ледь на ногах утримався. Марусю, охолонь, Люба. У Рокитному таке ім'я, мабуть, і не вимовлять, язика зламають. Як казала? Жофрей. Щоб його дівки любили, і щоб він любив донестями. Тюти, наче у житті важливіших справ немає. А що є? На чоловіка суворо глянула. Звісно, не розчув підступу. Роботу собі перспективно знайти, грошей наскладати, в нову хату накупити всього повно, щоби перед людьми не соромно. А любов виходить для тебе після того мотлоху. А що любов? Ну, рік-два, а потім люди звикають одне до одного. Горе та біда їх докупи зліплять, не розщепити, отак і сунуть по життю до останку. То наш рік уже скінчився. Льошку очима пропекла, і він схаменувся. «Та я не про нас, Марусю. Я тебе усе життя любитиму. Ні в кого такої королеви нема». «Звісно», – погодилася. «І дружина у тебе найгарніша, і оце стінка угорська, і крісла. Усе в тебе найгарніше». «І хіба погано?» – не зрозумів. «Та ні, не погано», – сказала. Оце боюся тільки, щоби ти мене у темряві з угорською стінкою не поплутав. Чи з кріслами? Дивна ти стала, Марусю, образився Льошка. Я ж для тебе стараюся, для синочка. Як же нам його назвати? Жофреєм назву оголосила. Хоч бийся головою об стінку. Нову, угорську. Льошка битися об стінку не став, але дні зо два умовляв Марусю знайти хоч якесь ім'я, що буде найбільш суголосне до того Жофрея. Жорка, умовляв, ну, гарно ж, Жора, можна Юрієм звати, а можна Георгієм. На третій день Маруся погодилася на Юрія. Саме вихідний день був. Льошка зранку в контору змотався, на мех дворі усе перевірив і гайда додому. Ніяк на синочка надивитися не може. Льошка у двір, Маруся з двору. Удягнулася, наче на свято, на шию червоне намисто коралове повісила. Синочка в кордуру загорнула і на руках несе, а у хаті ж візочок стоїть без діла. «І куди це ти, жінко?» – здивувався Льошка. «До матері схожу», – Маруся йому. «Та хай сама прийде, заразом на онука гляне». «Ні, Льошо, сама піду». «Так і я з тобою». «Ні, знову. Сама хочу». «І чому?» – не втримав образи. «Розмова у мене до мами є. Хочу розпитати. Сон мені наснився». «Коли?» «Давно, ще до того, як Юрко народився». «І що?» «Довга розмова. Потім розкажу. А намисто це кляте нащо вдягла?» Маруся, як почула, аж трусунула її. «Кляте? Це ж чому воно кляте? Оце послухалася тебе, майже рік не носила. І що? Щастя через край полилося? Мало не всохла. Холодна стала та прозора, як той кришталь, щоби він був розколовся», — заговорила тихо і грізно. «І в чому я перед тобою винуватий? Та геть у всьому, просила ж тебе, щоби дівчинка була, і вінчатися, а ти зі своєю партією носишся, як дурень з писаною торбою, хай їй грець». «Та нічого, нічого. Юрко мені ще до народження путь вказав, отож йтиму ним». «Який путь? Марусю, ти про що?» Усміхнулася, як та навіжена, малого до грудей притисла. Цілує. Сон був. Маруся підійшла до центру Рокитного степом. Льошка дивився її слід. Бач, як спину вигнула. Підборіддя до гори, груди вперед. Погані й добрі думки рвали душу навпіл. Оце глянути з одного боку. Хіба я краще за Марусю? А з іншого? Нема спокою з нею поруч.
зовсім нема. Напруження незрозуміле і відчутне майже фізично весь час тримає напоготові. Та що ж це я? Відмахнувся. Все гаразд. Маруся наче почула. Зупинилася біля крайньої на новій вулиці хати. Чоловікові махнула. Крикнула так, що усі сусіди на своїх дворах шиї поскручували. Чуєш, як увечері не прийду, значить у матері лишилася. А я, розлютився Льошка. Крісла стережи, розсміялася і пішла у степ. Для годиці, щоб сусіди не почали йому кісток перемивати, Льошка демонстративно весело кинув дружині у слід і пішов у нову хату. На нові меблі глянув, поліз у хвилину. Місяць ледь зіп'явся на ноги. Увімкнув світло, бо тільки тепер і помітив, що сидить у темряві. Озирнувся сам. Ще налив. За твоє, Марусю, здоров'я. Упав і заснув біля нової угорської стінки. Того вечора Маруся довго не могла синочка угамувати. Все плакало малля. Маруся гойдала його на руках, ходила по кімнаті і знай дивилася у відчинене вікно, наче далекі спогади повертали їй сили і наснагу далі й далі колисати сина без утоми й нарікань. Коли врешті Юрко заснув, Маруся підсіла до матері, яка штопала старі панчохи, обняла. «Мама, розкажи, звідки у тебе намисто коралове?» «Від баби Параски». Орися не здивувалася питанням. «Чула, що була така, та ти про неї нічого не розповідала». «Якось усе часу не було», – знизала плечима, наче вибачалася Орися. «Тепер розкажи», – попросила Маруся. «А у неї звідки коралі?» «Казала, що від її матері. Як та помирала, віддала її їх бабі Парасці, а моя мама, як у місто їхала у 23-му, то намисто не взяла. Боялася, що вкрадуть. Баба потім усе бідкалася, мовляв, взяла б намисто, може б і живою лишилася б». «І що з мамою твоєю сталося? Ти ж казала, від дизентерії померла, як тобі 15 було. Заарештували їх перед самою війною. І маму, і тата. Розстріляли, як ворогів народу. Добрі люди мене сховали, потім в Рокитне до баби Параски переправили. Така ось гірка історія». «Страшно, страшно як», – прошепотіла Маруся. «Чого ж це я жила майже до 30 років і ніколи про своїх бабів не питала?» Орися сумно усміхнулася, панчохи та голку з ниткою відклала. «Сподіваюся, хоч тобі коралі допомогли». Баба Параска дуже на них надіялася. Перед війною уже геть слаба була. Рукою мене до ліжка поманить, всадить і почне. «Ти ж дивись, Орисько, коралі бережи, як щастя бережуть. Та не віддавай нікому. Як дочка виросте, тільки їй передай. Померла, а тут і війна. Я до партизанів втікла, а там батько твій, Айдар. Не знаю, чи повіриш, але поки намиста не наділа, наче й не помічав мене. А як на шию повісила, ох і любов була. На все життя любов». «А баба Параска, у неї була любов чи ні? Кажеш, одна скніла». «Була любов. Убили її чоловіка, ще в громадянську. Казала, оце бережу намисто і передаю від матері до доньки, бо як нитка не порветься, то я свого любого на небі зустріну, а як порветься, пропала я навіки». «Так і казала?» – ледь чутно прошепотіла Маруся і згадала, як стара баба у її сні все шукала свого любого. «Так і сказала. А я одного разу вже після війни у хаті поралася, намистом за гак на стіні зачепилася,
Нитка трісь, загитала головою сумно. Ох, і ревела я тоді, як та корова. Думала, баба Параска мене з неба прокляне. Удвох з Айдаром на мистинки шукали. Майже всі знайшли, а однієї. Я пам'ятаю, підхопилася Маруся. Курка, ряба. Матері в очі глянула. Мамо, і нащо ти мені намисто віддала? Я ж малою ще була. А я собі доню так розсудила. Батько твій помер одран, нитку я порвала, бабі Парасті зустріч чоловіком на небі зіпсувала. Ну, думаю, хай уже Марусі буде, а я якось і так. Маруся повела оком по кімнатці, що раптом стала неосяжною, як світ. Зачаровано усміхнулася. Мамо, ти віриш, що намисто щастя дає? Це ж страшно. Так страшно, мамо. А як біда, як загубиться, чи вкрадуть лихі люди, чи ще ж якесь горе. Це ж страшно, мамо. А тебе, Марусю, намисто лихом не вдарить. Чому? Бо скінчилася на тобі його сила. Та чому ж? Перелякалася ще більше. Бо баба Параска казала, від матері до доньки. І до тебе всі жінки у нашому роду дівчат народжували, а ти, сміхнулася, до дивана нахилилася, де маля носиком сопло, онучок, хлоп'я наше рідненьке, Юрчик, краса моя ненаглядна. То для моєї долі все одно, є намисто чи ні? Хай би так, бо коралі ті, примха велика, нічого крім любові до серця не допустять. На доньку спів. Маруся пішла до відчиненого вікна, притулилася до віконної рами, задивилася на розлогий бузковий кущ біля огорожі. Мамо, мені сон снився. «Що, доню?» – насторожилася Орися. «Кажи!» Маруся було розтулила рота та раптом помітила, як у нічній темряві засвітилося вікно у барбуляковій хаті. «Кажуть, Тетянка Стьопчина народила!» «Дівчинка!» – відповідає Орися. «Та така гарненька, як те сонце! Руда, носик пімпочкою!» «Не горбатий?» «Та ні, кажу ж, гарненькі дівча!» «І що?» – пильніше вдивилася в ніч. Добре живуть? Та живуть, чого б їм не жити? Вдень не розгинаються. Вночі Стьопка за село до ставків бігає. Тетянка казала, хоч би пуголовка приніс. Тільки дарма час марнує. Орися встала за столу, склала недоштопані панчохи до круглого плетеного кошика. Давай спати, доню, бо як Юрчик прокинеться серед ночі, ото тобі буде і весь відпочинок. Маруся востаннє глянула на темну вулицю. Світло в барбулюковій хаті блимнуло і згасло. Рішуче зачинила вікно, глянула на Юрчика і підійшла до дверей малої кімнатки, де вже мостилася спати Орися. «А де це ти барбулякову малу роздивлялася, що такою вона тобі гарною здалася?» «У сільпо», – відповіла Орися. Марусина мати і барбулякова жінка зустрілися у сільпо за тиждень до того. У Орисі сіль у хаті скінчилася, порахувала копійки і пішла до хоч і охайного, та зовсім небагатого на товар рокитнянського магазину. Біля продавщиці Галини стояла Тетянка з немовлям на руках. «Та дай хоч глянути», – умовляла продавщиця бібліотекарку. «А раптом у вас, тітко Галя, око зле!» «Що? У мене око зле?» – вирячилася продавщиця. «Та як у тебе язик повернувся таке ляпнути? Як виходить костюма твому німцю з-під прилавка для весілля добула? Так усе гаразд, а як на мале подивитися, так уже і зле!» «Та добре, добре, чого ви розкричалися? Ще малу злякаєте!» – цикнула на продавщицю Тетянка. І з неймовірною гордістю обережно відкинула край ковдрочки, у яку була загорнута мала. «Дивіться вже!» Орися й собі зазирнула.
Ой же гарненька, захитала головою. Правна, погодилася продавчиця. І ніс уже, вибачай, Таню, не такий, як у тебе. Тетянка Орисю помітила. Доброго дня, тітко Орисю. Гарну, гарну дівчинку народила. Орися знай всміхалася. Знала б, що зустріну, хоч би гостинця якого з собою взяла. Та нащо? Здивувалась бібліотекарка. Є у нас усього вдосталь. Стьопа мій оце як навіжений працює, аби все в нашої Ларочки було. Ларочкою назвали? Спитала Орися. Ларисою, Тетяна її гордо. Ім'я гарне. Орися по кишенях. Отака прикрість, хоч би якого гостинця для малої. У кишені щось відшукала, дістала і Тетянці простягає. А ось, цукерка, візьми, візьми, Тетянку. Кажуть, не можна малій дитинці, перший раз побачивши, нічого не дати. Погана прикмета. Тетянка однією рукою пригорнула до себе донечку, другою взяла з рук Орисі цукерку і раптом почервоніла аж до скронь. Орися і продавщиця Галина того й не помітили. Орися солі взяла, а продавщиця на неї бубоніла. І що це ти, Орисю, за таку нову прикмету вигадала? Щоби усі малі щось несли, наче ото новий Ісус Христос народився. І оце я теж маю їй щось дати, а як у мене нема нічого? Галю, у тебе за спиною на прилавку повно коробок та пакунків, відмахнулась Орися. Все одно крадеш. Що? І оце щепилися б. Та Тетянка очима скаженими на малу показала. Мовляв, мовчіть, тітки, бо як мені мало розбудити, я вам тут справжній гармидер влаштую. Та до Орисі. І звідки у вас, тітко Орисю, той каракум без кінця і краю? У сільпо його ніколи немає. А ото пам'ятаю взимку, як ще вагітною була, так ви теж мені каракум тицнули. Орися усміхнулася ніяково, наче вибачалася, що ось ні в кого немає каракуму, а в неї завівся. Рукою махнула, не зважай, і пішла з сільпо на вулицю. Тетянка за нею. Кажіть, тітко Орисю, що це ви з цукерки секрета зробили? Та нема ніякого секрету, Тетяно. І сама не знаю, де беруться. Може, діти бавляться. Весь час хтось Марусі на вікно цукерки кидає, а вона у мене до солодощів не дуже. У коробку поскладала, а я оце... Щоб каракума їй у лице кинути, схаменулася. До чого тут тітка? Я цього каракума чоловікові покажу. Хай скаже мені, як той, ледь сльозами не вмилася. Та що з тобою, доню, Орісі їй? Дай допоможу малу донести, бо сполотніла, ще впустиш. Дякую, тітко Орісю. У голові закрутилося. Уже минулося. Та бігом по вулиці. До хати Барбулякової прибігла, малу Ларку в люльку вклала і дякувала їй, бо дитя спало солодко і дало мамці змогу перерити геть увесь дім до гори дригом. Дитянка трудилася з таким завзяттям, аж молоко з грудей по животі потекло. У всіх шухлядах позаглядала, увесь чоловіків одяг перемацала, старі альбоми з фотографіями та книжки поперетрушувала. І під диван, і у сервант, і по коморі, і навіть по кухонних полицях між посудом. Нема компромату. Ані цукерок, ані... Тетянка втомилася, на табуретку в кухні опустилася. «Що я шукаю?» – задумалася. «Каракума?» «Та все одно знаю, що весь час у кишені його носить. Невже до Маруськи бігає? Та ні, вголос. Де та зірка, де ми із Стьопою? А душа щемить. Ще й маля прокинулася, вже й нагодувала Тетянка доньку, усі речі по місцях порозкладала,
Дитину на руки взяла, носить, а око все ще щось по хаті шукає. На постіль наштовхнулася, сіла і розривалася. Е, ні, не у цукерці справа, чоловік всьому виною, бо як у першу шлюбну ніч напилися, мов, зюзі, і злигалися були без тями. Так ті собаки з тих пір жодного разу. То, бач, він втомлювався, то Тетянка завагітніла і сама береглася. Потім баби німці нашепотіли на вулиці, що як жінка молоком годує, то не можна їй торкатися. А Тетянчина мама доньці казала, усе це забобони і темнота безпросвітня, бо сама Тетянку до 2 років до цітки прикладала, а за цей час встигла ще завагітніти і народити хлопчика, хоч той дорочку не дожив. І на ставки ті без передиху бігає, як дурний, прошепотіла бібліотекарка гірко. І з пристрастю барбуляка щоночі йти на ставок по рибу Тетянка спробувала боротися з першого дня сімейного життя. «Риба, риба де?» – питала, коли годині о 2-й ночі Стьопа повертався додому похмурим і безпорадним. «У ставку!» – начеплювався. Ногою тазику помиє, на постіль падає. «Стьопочко, а я нову сорочку купила, хай, думаю, чоловік на мені її розірве». Тетянка під Стьопин бік підкотиться, притулиться, скоса на чоловіка оченятами стрільне. «Утомився я, знай своє, і за хвилину хропить уже». Тетянці тоді аж горбатий ніс червонів од образи. Та зметикувала. Не можна на 2-й день після весілля на чоловіка скаржитися. Краще дати йому час. Хай звикне до сімейного життя, полюбить смачну вечерю, гарячу воду в тазу, тепло в хаті, постіль білосніжну, а потім уже і вона свої права качатиме. Та німець ніяк не звикав, знай ходив щоночі до ставків, повертався похмурим, з очей лихо. Де тут уже до нього з тією новою сорочкою підступатися? Бібліотекарка серцем відчувала, щось не те з чоловіком, а ради тому болю сердечному дати не могла. А піду з ним на ставок. Вирішила малу на руки та до Ніни Іванівни. «Мамо, наглянь за Ларочкою». Ніна Іванівна з радістю, бо коли мала у домі, так хоч добрий вечір, хоч без нього, а Тарас Петрович на горілку й не гляне. Та не для того донька дитину народила, щоб оце Ніна Іванівна з її допомогою свого Тараса пити відучала. Тетянина мама згадала про педагогічну освіту і суворо запитала. «Як це? Малій ще й 2 місяців нема, а ти вже кудись намилилась. Коли ти такою була, я тебе і на хвилинку не полишала. Та на кілька годин. Я ж не на все життя тобі свою крихітку віддаю». Відчайдушно, бо нема більше до кого бібліотекарці по допомогу бігти, та й не довірить нікому, крім матері, свого дитя. Ніна Іванівна вчасно забула про педагогічну освіту і простягнула до онучка руки. «А йди до баби, моє сонечко, баба тобі зараз казочку розкаже». «Мам, яка казочка?» – махнула рукою, мовляв, «та робіть уже, що хочете», і побігла. Вчасно встигла. Невтомне сонце саме пофарбувало червоним край неба і покотилося працювати на іншій землі. Над Рокитнем запанувала ніч. Вогні в хатах задмухує, курям спати велить, листям у деревах шарудить, наче по рокитнянських вишнях, черешнях прутки миші шмигають. Курява на вулицях і та спати вляглася. Тихо. Тетянка добігла до своєї хати, зіркнула на Орисину. Наче тихо. Лампи не світяться, у дворі ніхто не ходить. Так Маруська ж на нову вулицю виїхала. Згадала і все одно не заспокоїлася. В хату вскочила, на стілець біля дивана глянула. Не повертався ще чоловік з роботи.
бо мав звичку з тракторної бригади приходити, робу на стілець скинути і обов'язково чисте перевдягтися. Не повертався ще, вже радісно. Крутнулася губи червоною помадою намастити, плаття гарного вдягти і ще б чогось. Аж згадала про намисто червоне коралове, що Маруся їй на свадьбу подарувала. Чогось не любив Стьопа, як бібліотекарка до того намиста тяглася, а воно ж, як уважно придивитися, зовсім на Марусине не схоже. І коралі дрібніші, і намистинки нерівні, якоїсь непевної форми, мов би, недороблені. «Вдягну», – вирішила. Тільки коралі на шию повісила, аж німець додому. Втомився в смерть. Хто б і хотів його закинути, що задарма день пройшов, і той би не посмів. Лице в мазуті, очі сну просять, руки аж тремтять. Так біля трьох тракторів натрудився. На жінку глянув. «А що це ти, Тетяно, вирядилась?» «Та нічого, тебе зустрічаю, ріднесенький». Так лагідно, аж само у вуха л'ється. Озирнувся німець, не вистачає чогось. «А мала де?» Зрозумів, що не чує ані плачу дитячого, ані сопіння солодкого. «У мами залишила, дуже вже просила з онукою трохи побути». «Хай би сама прийшла, здивувався, та каже, давай скоріш поїсти, бо ще хвилина і ложку до рота не донесу». Замить впоралась, на стіл скатертину, на скатертину тарілки, гречка з котлетами, огірки з помідорами, часнику зубчик, бо любить. Стьопка гречку у ложку набрав, до рота доніс і завмер. «А нащо ти намисто натягла?» Врешті помітив на жінчині шиї дрібні коралі. «Аби тобі сподобатися», – відповідає обережно. «А що, як лусне тією ложкою по тарілці, підскочить із хати? Тетянка ж не дожене, і не тому, що бігати розучилася. Ні, просто їй тоді в інший бік, до мами за малою». «Зніми, і так подобаєшся», – мовив німець втомлено, кашу швиденько доїв, огірком хрумкнув, і здалося жінці, від утоми впаде зараз без задніх ніг і засне. Німець важко підвівся, окуляри на носі поправив, рудого чуба долоною прим'яв. «Піду». «Куди?» «На ставки». «Та не тривожся, скоро повернуся». «Стьопочко, ти ж на себе глянь, втомився, аж дух з тебе виходить. Лягай уже, ріднесенький, відпочинь. Завтра ж прокидатися в досвіта». Мовляє, а сама уже посуд зі столу прибрала, скатертину склала. «Ще належуся із хати». Тетянка за ним. Під руку взяла, суне разом з німцем до хвіртки. «З тобою піду». У німця ледь пегас з рота не випав. «Якого ляду?» «От ти не розумієш», так само лагідно. «Мама каже, я їй заслужену вчительку дали, що у чоловіка і дружини мусять бути спільні інтереси. Тоді й сім'я міцнішою буде». На вулицю вийшли. Німець з тоскним поглядом вулицю вимів, хоч би де вогник. «Що ж твоя мама з батьком на пару до хряка в загородку на екскурсію не бігає щодня?» – каже. «Не чіпай моїх батьків», – ледь не зірвала Тетянка, та втрималася, далі веде. «А я оце подумала. Чоловік коханий риболовлю любить. А я як та курка у хаті вошкаюся замість того, аби з ним разом укріплювати сім'ю. То вже б і малу за собою тягла». Дратівливі нотки почулися Тетянці у голосі чоловіка. «А я, Стьопочка, півгодини з тобою на ставку посиджу, до плеча твого притулюся, як та рибка, і за Ларочкою до мами побіжу. Ти зі ставка додому прийдеш, а ми вже на тебе чекаємо. І я, і Ларочка». Німець ніякого вивільнив руку, у яку мертво вчепилася бібліотекарка, врешті засмалив пегас і відповів: «Не треба ти мені на ставку, за малою ходи,
Дома зустрінемось. Стьопка пішов тихою Рокитнянською вулицею. Попереду... На ставку сховав, відповідав, не обертаючись. Побачити хочу, з тобою піду. Зупинився, до Тетянки обернувся. Ходи краще додому, жінко, бо я хоч і терплячий, та можу і поміж очі врізати. Знову рушив, вона не відстає. Німець по Варисину хату пройшов, на зачинене вікно сумно глянув. Став, Тетянку за руку ухопив, на середину вулиці поволік, степ лицем поставив. Оце там ставки, вказує, наче Тетянка не з Рокитного, а з Марсу село впала. Іди і шукай, якщо тобі у голову моча стукнула. Розвернувся і ходу в інший бік. А ти куди? Зовсім розгубилася бібліотекарка. Дитину додому принесу, бо з тебе бачу мати, як згімна куля. Так тетянчині експерименти нічим і не закінчилися. Стьопка Ларочку додому приніс, у люльку вклав. Чогось півночі сидів біля донечки, дивився на ясне личко, та усе сував брови, аж на переністі зморшка лишилася. Що його гризе? Тетянка робила вигляд, що спить, непомітно спостерігала за чоловіком з ліжка і відганяла від себе страшні думки, як геть неможливі. «Де та зірка румунська, а де мій німець?» Усе заспокоювала себе. Маруся за рік хазяйнування в новій хаті геть змарніла, поки незвідана, нездоланна сила не вхопила її за комір і не потягла до старої хати під бузковим кущем. Після тієї нічної розмови з матір'ю Маруся у нову хату з газом повернулася, але відтепер чи не щодня знаходила причину, щоби до матері збігати. Малого на шкіряний диван вкладе, під вікном стане, коралове намісто на високих грудях перебирає, знай всміхається. І немає їй біди, геть усе навкруги добром до неї пашить. Мала кімнатка стіни відсуває, наче цілий світ вмістити хоче. Німець зміни в хаті під бузковим кущем одразу помітив. Настороженим став. Йде вулицею і все зиркає на Марусине подвір'я. Чи є вона там? З їхньої останньої зустрічі спливло понад рік. Як прошепотів їй тоді біля лавки «Прощавай, Маруся», так і упевнився, що більше ніколи її не побачить, а вона їй допомогла. На нову вулицю переїхала. З думками сутужніше було, бо як не старався німець відігнати спогади про Марусю, як не домальовував на її уявному портреті вуса, чи, приміром, бороду, чи зайвих кілограмів 10, Маруся і тут насміхалася. Легко трусоне плечиком, усю ту дурню скине і знову перед Стьопчині очі. Красива, як та мрія. Той живе, Марусю, у моїй голові, подумав. Від того нікому не погіршає. З головою розібрався. Не знаю, що з ногами робити. Як ніч, так і несуть до бузкового куща. Хоч би як не втомлювався, а пройде порожньою вулицею на Марусине вікно, хоч здалеку гляне для годиться, у ставок плюне, і тільки тоді додому. Понад рік не бачилися. Стьопка лише раз помітив Марусю на ганку старої Орисиної хати, і наче крила виросли. І нема німцю питань, чого це Маруся без чоловіка в материній хаті робить. А як посварилася, чи ще більше розлучилася з Льошкою. А як біда у неї яка, нема німцю питань. Співає душа, наче й не казав «Прощавай, Марусю». Тетянка теж помітила, що Маруся дедалі частіше з'являється на старому подвір'ї.
до хвіртки раз підійшла, Марусю гукнула. «Кажуть, чоловік тебе покинув», – ляпнула. «Мене?» – Маруся брови серпом, як розсміється бібліотекарці в очі. «А чого ж ти тут крутишся?» – не здалася Тетянка. «Я своєї матері не забуваю», – відповіла, і намисто по грудях катає. Бібліотекарці знову підозрив голову. Знітилася, пішла до своєї хати. Треба б де за Стьопкою попідглядати. Воно хоч і дурне, здається, бо ж йому до жінок, мабуть, зовсім діла нема. Та все ж, луталися думки. І хоч як Тетянка чоловіка не пильнувала, однієї ночі так біля малої Ларки накрутилася, що заснула, як мертва. Стьопка заколисав доньку, вдягся і дриминув на двір. Маруся тої ночі до старої хати прийшла, бо Льошка напився до поросячого виску. І от тепер надвечір Льошка був упевнений, що Маруся розсердиться, і, як завжди, підхопить малого і піде до матері. А Маруся вдома поралася, побачила, як чоловік стінку підпирає, Юрка підхопила із двору. «І що треба було довести?» – розважливо вимовив п'яний Льошка. «Як вип'ю, так і у хаті місця мало». Орися вже звикла до несподіваних дончиних відвідин, взялася колисати малого, та так разом з ним і заснула у малій кімнатці. Маруся погладила синочка по голівці, поправила подушку під орисиною головою, навшпиньки до дверей вийшла, двері причинила. «Як ніч, так дівчину зірка зігріє», – пригадала з дитинства далекого. Вікно відчинила і... Не на вулицю, не під кущ бузковий, а оце лицем у чорне небо, з мільярдами зірок і малих, та скромних, і великих, яскравих та гордих. Дивиться, меркнуть зорі. Одна зірка на все небо сяє. Та так ясно, що й інших уже й не треба. «Здравствуй, Марусю», – чує під вікном тихий голос. Не здивувалася. Лише сум сховала та усміхнулася німцеві. «А чого це ти, щоб поночі вештаєшся?» Знітився, цукерку на підвіконня поклав. «Добре, піду». «Чекай!» – з вікна на двір перехилилася. «От начебто треба їй роздивитися, Стьопку. Змінився тут без неї, чи добре виглядає?» «Як живеш, Стьопо?» – питає. «А, день до ночі». «Виходить, щасливий?» – каже. «Бо вдень усі однакові. Знай, колупаються, як ті мурахи, аби копійчину додому принести. А от уночі?» «Нема у мене ночей, Марусю», – зітхнув. «Один страшний нескінченний день». «Он воно як?» «Прости, піду я. Оце глянув на тебе, вже й радий». «Якщо таки радий, чого ж головного мені не кажеш?» – питає. Та суворо так питає, наче командир. «Люблю тебе і доскону любитиму». «Дивись мені», – прошепотіла, – «щоби любив». Стьопці наче хто ляпастів по щоках накидав. «Горить», – окуляри поправив, на Марусю глянув. У місячному світлі тільки й видно, що високі груди, а на них – червоне намисто коралове. Стьопка вскочив у вікно, розігнувся у Марусиній кімнаті. Вона розкинула руки і обійняла його так міцно, що німцеві аж дух перехопило. Припали вустами одне до одного, цілують одне одного в губи, в щоки. «А це що?» – Маруся шепче, та вустами солоні сльози по Стьопчиних щоках збирає. «Де ж ти так довго?» Він ті сльози втримати намагається, а вони ще дужче.
От тобі й усе знати, шепче. Стьопку від себе відірвала. Йди. Мама стара стала. Чи спить, чи не спить, не розібрати. Не хочу їй серце рвати. Потім, потім. Гукати не буде. Сам усе зрозумієш. Чекай. Де лише торкнутися? По щоці долоною грубою, по косах, по плечу, по руці, та аж до долонь веде, симфонію складає. У малій кімнатці Юрко ворухнувся. Урвалася мелодія. Стьопка торкнувся долоною Марусиних вуст і вискочив на двір. Більше не розлучалися. Настороженими стали, обережними. Таїлися, як ті партизани, і здавалося, нікому і ніколи в Рокитному не спаде на думку, що рудий Стьопка німець і горда румунка Маруся тільки й живуть щодень до ночі, бо вночі, хай раз на тиждень чи навіть на місяць, він таки обдурить усіх на селі, і непомітно, як найдосвідченіший шпигун підкрадеться під Марусине вікно, а вона вже чекатиме. Дні проте відлітали. У 75-му, коли малим Юркові та Ларці по 3 рочки було, несподівано помер голова колгоспу Матвій Старостенко. У власному кабінеті впав лицем прямо на папери з демографічними показниками і у розріз із соціалістичною свідомістю нахабно погіршив їх своєю смертю. Льошка Ординський не те, щоби чекав Старостенкової смерті. Ні. Голова ще за життя обіцяв йому своє крісло, та все тягнув і тягнув. І от тепер, замість урочистого входження Льошки в кабінет голови, той змушений був організовувати похорон. Але на ранок мчався до контори і вже надто упевнено рухав важелями управління господарства. Ще б, не один рік готувався. За місяць після смерті Старостенка, коли рокитнянці вже кричали Льошці у слід голову, у Рокитне приїхала чимала юрба районних партійців, зібрала збори і представила колгоспному колгоспникам Жирного, мов Тарасів Хряк, молодого чолов'ягу з некрасивим прізвищем Поперек. «Прошу любити і поважати», – наказав перший секретар райкому партії. «Микола Миколайович Поперек, новий голова Рокитнянського колгоспу». «А Олексій?» – не втрималася стара Ганя, Льощина мати. «Олексій Ординський як був заступником, так і лишається. Ніхто його з крісла не викидає», – суворо повідомив перший районний комуніст і тиснув папери на столі. «Ми повинні підвищувати кадрове забезпечення сільськогосподарських підприємств молодими», – ще раз показав на Поперека перспективними кадрами. Льошка сидів у президії поруч з новим головою, і скільки тяглися нудні збори, стільки лякав рокитнянців, що зібралися у клубі неприродною, моторошною, закам'янілою посмішкою. «Мамо рідна, які ж козли!» – хитався вже вдома над пляшкою. «Стільки років голову морочили, щоби я стільки років сподівався. Виходить, я не перспективний і не молодий, а який?» Маруся пляшку відібрала, холодної води з відра чоловікові на голову плеснула. «Мабуть, знають. Що? Що п'єш?» – сказала. «Я не п'ю!» – крикнув Льошка. «Це ти, Марусько, всьому винна! Ти!» «А хто ж іще?» – сум розлила. «Кидай пити, Льошо, бо із-за ступника вилетиш!» Льошка не те, щоби кинув пити, але став обережнішим. І за комір закладав тепер лише у компанії з добрими друзяками, баяністом Костею та агрономом Миколою, який у нього на весіллі за дружбу був. «І нащо нам того Поперека привезли?
збурював компанію, все одно мені все робити доводиться. От і роби, радили друзі. У районі побачать, як ти хазяйнуєш, і посадять у голови. А поперек далі нагору піде, теж тобі потім віддячити зможе. Льошці дійсно майже все доводилось вирішувати і організовувати самому. Поперек жив у місті, тож хоч 10 кілометрів від міста до Рокитного щодня дисципліновано долав відстань на власній волзі. Рівно о 6 вечора згортав будь-яку діяльність, і жнива тобі, електрика на фермі вигоріла, комбікорми привезти мають, чи дезінфекція на току. Від'їжджав до міста. На ранок свіжий, мов огірок. Рівно о 8, що теж для села пізно, вилазив з Волги біля контори і одразу ж починав кричати на Льошку, мов на пацана якого. А що це за молоковози біля ферми? Хіба я дозволяв? Чи де рознарядка на прополювання буряку? Чи як ти, Олексію, міг дозволити, щоби два трактори без соляри у полі заглухли? І так без кінця і без краю. У Льошки складалось враження, що поперек знає усе, що відбувається в колгоспі, але крім як драти горлянку, нічого робити тут не збирається. Більшу частину дня, коли поперек терміново від'їжджав у район, куди він полюбляв їздити, і як їхав, зникав там надовго, голова сидів у кабінеті і красиво розкладав папери на стоси. Миколо Миколайовичу, вривався до голови хтось із колгоспників. У степу КамАЗ став. Карданвал полетів. Поперек спершу змушував візитера вийти, чемно постукати у двері і тільки потім зайти. Візитер виходив, стукав, заходив і гарячково повторював про карданвал. Поперек елегантним жестом тиснув на кнопку апарата для електронних нарад. «Олексію, зайди до мене». Льошка заходив, поперек червоніючи від гніву, наказував ліквідувати безгосподарність у вигляді карданвала, який полетів у КамАЗа. «Зробимо», – відповідав Льошка. За місяць головування поперека в Рокитному колгоспники уже йшли напряму до заступника, хоч поперек і вимагав, аби про всі проблеми доповідали йому особисто. Це так обурило голову, що Льошка години зо дві слухав його шипіння про субординацію, партійну дисципліну і наслідки ігнорування. Льошка пообіцяв виправитися, але рокетнянцям до того байдуже. Знай біжать до його кабінету, минаючи поперека. І довелося Льошці вислуховувати візитерів, потім чемно стукати у кабінет голови, заходити і доповідати. «Миколо Миколайовичу, у степу за фермою на КамАЗі карданвал полетів. Дозвольте відправити Бобика на базу сільгосптехніки за новим карданвалом. Я вже з ними віддзвонився і домовився». «Дозволяю», – благодушно погоджувався голова. І виходило красиво, ніби без поперека рокитнянський колгосп розвалився б за день. Льошка крутився, мов білка в колесі, але напиватися тепер став люто. Обійшли його, обійшли, зігнорували, наче й нема його, підкосили капітально. Здавалося, він перестав помічати Марусю і малого Юрка. Прийде додому, як ніч на дворі, їв, не їв, за пляшку вхопиться і у літню кухню, де вже Костя з Миколою цибулю з огірками ріжуть. І тільки як Марусі терпець урветься, та візьметься вона за рушника, скрутить його батогом, та почне друзяк по спинах з двору, тільки тоді, наче схаменеться, пляшку викине,
Жінку обніме. Марусю, їдьмо з Рокитного. Десь краще побачив? Все одно де, тільки не тут. Не цінять мене тут. Ноги об мене витирають. Хто? Поперек? А ти під нього не підкладайся, як та дешевина. Роби своє, хай бачать у районі. Некомпетентне воно колгоспом керувати. Не підкладатися? Та він мене зничтожить. Головним помічником молодшого двірника зробить. А ти не трясися, то й не зничтожить. Зуби обламає. І що ти у тому розумієш, дратувався? А ти де інше побачив? Куди звеш? Всюди на наші голови свої попереки знайдуться, розсердилася. Та ти й сам поперек. Ох і розлютився. Як не вдарив. Уже й кулака над головою заніс, а тут Юрко у кімнату до батька рученята простягнув. Обідала ти мене, жінко, процідив. Малого на руки підхопив і пішов на двір. Маруся ще трохи по хаті покрутилася, забрала у нього малого і пішла до Орисі. «Хочеш, йди зі мною», – сказала Льошці. «А хату на кого?» – очі відвів. «Що є жінка поруч, що нема, йому все одно. Образа душу ятрить. І скільки не заливай її горілкою, ще глибше в'їдається». Орися як не трималася, розхворілася якраз після похорону Старостенка. Усе частіше згадувала Бога, бабу Параску і партизана Айдара. Ніби до зустрічі готувалася. Маруся щодня забігала до матері, іноді лишалася біля неї, і за півроку, коли Льошка геть перестав помічати хоч щось, крім власної образи, зовсім переїхала з малим до Орисі. Доглядала матір, і коли хтось із надокучливих рокитнянців уїдливо допитувався, чого це Маруся не працює, відповідала. «Мене чоловік до поперека у секретарки не пускає». Була в тому частка правди. Льошка повісився б від образи, та Марусі й самій не дуже хотілося служити бридкому попереку. А жити ж на щось треба, бо хоч і заробляв Льошка непогано, та пропивав чимало. Якось Маруся сплела капелюшка Юркові, потім ковтинку, потім у швейній машинці розібралася, і скоро піврокитного в неї обшивалися. Якось і Тетянка Стьопчина завітала. «Марусю, я оце подумала, нащо нам старим образами жити?» Маруся всміхнулася, як окропом на лице. «А з чого ти, Тетянко, такою доброю стала?» Бібліотекарка покрутилася, метрів 5 тканини дістала і не втрималася, похвалилася. «Оце слідую твоїм порадам, бо зрозуміла. Правду ти казала, дарма я на тебе погане думала». «Про що це ти, подружко?» – насторожилася. «Про які такі поради? Наче не провидиться, у карти не дивлюся, людям не брешу». «Забула, як на моєму весіллі побажала мені знайти коханця гарного, бо німець ні на що не здатний». Маруся розсміялася. «Невже Стьопка до тебе за стільки років тільки раз і торкнувся?» Замовкла, бібліотекарку поглядом зміряла. «Що, Тетяно, урвався терпець? Вирішила плаття пошити і піти собі коханця шукати?» Тільки хотіла додати, що не у платті справа, а бібліотекарка очі до стелі підкотила. Щоби німцю горбоносу підсунути. «Ого, ви тільки подивіться на неї!» – здивувалася Тетянка. «І не спитаєш, хто? Нащо?» «Бо ж від завідків ноги відніме!» – похвалилася, озирнулася, наче в Марусиній кімнаті засідка, очі вирічила і прошепотіла. «Поперек! Голова?» – не повірила Маруся. Бібліотекарка радісно кивнула
і вже не приховувала подробиць, бо чого їх ховати, як про головне проговорилася, хоч голова і стукав пальцем по столу, малюючи страшні картини їхнього з Тетянкою майбутнього, якщо хоч хтось у Рокитному дізнається, що у бібліотеці, храмі духовності та знань, час від часу голова скидає штани і таке з бібліотекаркою витворяє, що та потім гортає іноземні порнографічні журнали. Вчителька Ніна Іванівна свого часу відібрала у хлопця з 8 класу і веліла доньці спалити у грубі. І навіть там нічого подібного знайти не може. «Так ти оце з ним без любові злигалася?» – тільки й запитала Маруся. «Близькі стосунки народжуються дуже хвилюючі відчуття», – пограла бровами Тетянка. «Можливо, це і є любов, бо як він мене?» «Стривай», – перебила її Маруся. «Ти оце мені прийшла про свої злигання розповідати чи плаття шити?» Бібліотекарка насупилась, і Маруся раптом подумала, що тепер завидлива і взагалі-то нещасна Тетянка стає небезпечною людиною, бо може підбурити поперека до будь-якої дурні. Напружилася. Згадала, як сама Льошку попереком обізвала. Напружилася ще більше і раптом тихо сказала: «Стерво, йди геть! Не буду тобі шити». Тетянка не погрожувала, як думала Маруся. Не розривлася, тільки почервоніла, як буряк, згорнула матерію і вискочила з хати. А Маруся сіла гайну думки перебирати. Надовго задумалася. Юрка з дитсадка забрала, до Орисі зазирнула, пішла з сином до нової хати, чоловікові їсти наварила, попрала геть усе, що брудного знайшла. А думки десь блукають. Льошка додому повернувся. Сіла біля нього. «Знаєш, Льошо», йому впевнено, «ось підказує мені серце, що недовго попереку по Рокитному швендяти». «Твої б слова та до Бога», гірко відповів Льошка. «У вас, комуністів, свій Бог», сказала чоловікові, тарілку з гарячим супом підсунула. «Їж і не пий мені. Оце завтра, приміром, тебе у район викличуть, спитають, чи готові господарство очолити, а ти що? Он де синці під очима, з рота, як з тої пляшки». Замовкла. «Їж. Я до матері піду. Справа у мене є». «Добре», – одразу погодився, бо, як Маруся казала, наче знала щось важливе і рятівне. Маруся до старої хати прийшла вже по темному. Юрка спати вклала, Орисі ліки дала, вікно відчинила і сіла біля столу. Аркуша зі шкільного зошита вирвала, кулькову ручку на газеті розписала, задумалася. Чи варто писати? Льошку згадала, Стьопку. Та що там думати? Писати, геть з Рокитного ту заразу, і хай підстилку свою бібліотечну із собою забираю. До аркуша схилилася. Першому секретареві районного комітету комуністичної партії. Обурені рокитнянці звертають увагу районного комітету партії на те, що голова місцевого колгоспу поперек Микола Миколаєвич веде аморальний спосіб життя, який не відповідає високому званню комуніста і керівника, має за коханку Тетяну Барбуляк, працівницю Рокитнянської бібліотеки, де він разом із нею влаштовує оргії і усякі неподобства у робочий час. Рокитнянці. Перечитала. Папірець склала, до конверта заклеїла. Конверт підписала, у кишеню сунула і стала до вікна. «Давай уже, Стьопо, ходи. Ти мені сьогодні особливо потрібний». Німець об'явився аж після опівночі. Поклав цукерку на підвіконня. «Якась ти сьогодні сумна, Марусю». З вікна нахилилася. Намисто Стьопку по щоці вдарило. «Прости мені, Стьопо.
негарне діло зробила, як тобі горбоносу висватала. Пусте, знизав плечима. Я її не помічаю, а тепер і вона від мене відчепилася. Ні, Стьопо, не пусте.